Шукайте місце для проведення тренінгів, лекцій чи семінарів. Наш прес-центр – ідеальне рішення. Простори приміщення в центрі Дніпра на 25 людей. У нас смачні напої та цукерки, а ще за потреби організуємо повний медійний супровід вашого заходу. Відео та фотозйомки, монтаж, анонси та новини на ТБ, сайті, у соцмережах. У нас є все, аби зробити ваш івент успішним. Не втрачайте можливість, звертайтеся до нас вже сьогодні.